На відновлення дитячої лікарні «Охматдит», що поруйнована російським ракетним ударом, українці менш ніж за добу зібрали 250 мільйонів гривень. Про це сповіщають фандрейзингова платформа «Юнайтед-24» та «Монобанк». За словами співзасновника банку Олега Гороховського, 250 мільйонів, 250 тисяч українців приєдналися. 22 години – це було легендарно. У «Юнайтед-24» зауважили, збір на відновлення лікарні став найшвидшим серед інших, організованих платформою та «Монобанк». 8 липня окупант РФ завдав удару по «Охматдиту». Повністю зруйновано корпус токсикології та пошкоджено ще 4. У Кабміні пообіцяли, лікарню відбудують. Із резервного фонду держбюджету виділено 100 мільйонів гривень на першочергові відновлювальні роботи. Допомогти «Охматдиту» донатами можна, як і раніше.